Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Далі перейдемо, власне, до короткого обговорення міжнародної тематики. Зокрема, згадаємо про поїздку нашого міністра закордонних справ Дмитра Кулеби до Пекіна, до Китаю. Ця поїздка починається сьогодні і триватиме 2 дні до 25 липня. Як повідомили в Міністерстві закордонних справ, головною темою переговорів української делегації на чолі з міністром у Пекіні стане пошук шляхів припинення російської агресії і ролі КНР у досягненні миру. Ну, добре, що не ролі КНР у підтримці Російської Федерації, хоча це теж вартувало би обговорити. Ну, ми маємо різні архівні кадри зустрічей Дмитра Кулеби і Ван Ї, головного дипломата Китаю, міністра закордонних справ. Ну і фактично раніше він був таким куратором від Компартії усієї міжнародної політики Китаю. Тому зустріч на високому рівні відбудеться. Ван Ї – це все ж таки дійсно не якийсь просто призначений помічник так, по цій темі від китайської дипломатії, а дійсно людина, яка може, якщо не приймати рішення, то доносити інформацію напряму до Сі Цзіньпіня для того, аби рішення були прийняті. Отже, у Пекіні будуть обговорювати російську агресію і перспективи українсько-китайського діалогу і співпраці. От прес-служба українського МЗС повідомляє, що сторони обміняються думками щодо актуального стану і перспектив розвитку двосторонніх відносин. Головною темою обговорень стане пошук шляхів припинення російської агресії і можливої ролі Китаю в досягненні сталого справедливого миру, зазначили в МЗС України. Ну, знаємо, що в Китаю є свій нібито план, як вони це називають, план миру, але в цьому плані є багато моментів, які в Україні викликають питання, хоча цей план базується на визнанні з боку Китаю суверенітету, територіального суверенітету, незалежності України і недоторканності кордонів і територій українських. І якщо від цього відштовхуватися, то, звичайно, можна пробувати розвинути діалог із Пекіном, з Китаєм, але водночас пам'ятаємо, що китайська сторона продовжує активно торгувати з Росією і надавати Росії ті засоби, які дозволяють виготовляти ракети, боєприпаси, снаряди, цей товари подвійного призначення, мікросхеми, різноманітні, усе електронна начинка російських ракет, а ще верстати на оборонних заводах, які дозволяють Росії ці боєприпаси клепати в доволі великій кількості. Ну і, ймовірно, це питання варто принаймні озвучити українській делегації на цих перемовинах. Зрештою, наші дипломати досвідчені, самі знають, що їм говорити в такому випадку і на таких зустрічах. Ну а тим часом в Україні вчора активно обговорювали іншу дипломатичну ініціативу, а саме план Бориса Джонсона, екс-прем'єр-міністра Об'єднаного Королівства, Сполученого Королівства Великої Британії. Джонсон вийшов у британській пресі, у газеті Daily Mail із своїм баченням того, як Сполученим Штатам у випадку перемоги Дональда Трампа, а Джонсон майже не сумнівається, що Трамп ці вибори виграє, як Сполученим Штатам і Трампу діяти проти Росії, підтримувати Україну і допомагати Україні досягнути перемоги в цій війні. В цьому тексті є, звичайно, і певні пункти, які Україну стривожили. А саме йде мова про повернення до кордону 22-го року, не 91-го, а 22-го, до лінії розмежування в зоні АТО, так званій. Щоправда, Джонсон стверджує, що Дональду Трампу треба буде докласти усіх зусиль для того, аби змусити Путіна відійти на ці рубежі і робити це силою, надати Україні якомога більше підтримки, озброєння, боєприпасів, аби Путіна відігнати, по суті, на кордони 22-го року. Ну а далі вже починати з Росією якісь розмови, перемовини, діалог і навіть залучати певні стимули і бонуси для Росії, аби зацікавити її у мирному дипломатичному вирішенні конфлікту. В нашому уряді прокоментували вчора так званий мирний план Джонсона. Ольга Стефанішина, віце-прем'єрка з питань європейської і євроатлантичної інтеграції, заявила, що такі пропозиції колишнього прем'єр-міністра Великої Британії відображають його власні погляди, але водночас в Україні в уряді висловили впевненість, що Джонсон діє все ж таки в інтересах України і залишається нашим другом. Він діє в найкращих інтересах України і може собі таке дозволити, бо знає позицію нашого президента і позицію українців.
Така, принаймні, такий коментар від нашої віце-прем'єрки пролунав. Не знаємо, чи це, власне, думка всього уряду, але в уряді такі думки є і вони озвучені.